За два останні роки в Кам'янському реконструювали та осучаснили понад два десятки парків та скверів, розпочали з загальноміських зон відпочинку і дозвілля. Потім будівельні та ремонтні роботи стартували і в спальних районах. Нині ж сучасний сквер будують в південному районі Кам'янського на соцмісті. Подробиці дивіться далі. Зараз сквер в одному зі спальних районів Кам'янського соцмісті не впізнати. Радіють місцеві. Кажуть, у них на житловому масиві не надто багато місць, де можна проводити час із дітьми. Якщо буде місце відпочинку, дуже добре. Більше ні. Це красота, звісно. Як воно буде далі, ну взагалі тут фонтан, говорять, буде, да? Буде отлично. Крок за кроком територію поблизу житлових будинків поруч із вулицею Ухтомського перетворили на затишне місце для прогулянок. Зараз тут укладають тротуарну плитку, монтують сучасне освітлення та капітально ремонтують дорогу навколо парку. Не забули й про лави та великий дитячий майданчик. Сквер відкриють вже восени. Хотів гуляти ночі, треба, щоб построїти для діток, щоб були горки і було де гуляти. Оновили й улюблену зону відпочинку мешканців лівого берегу. Єдиний парк на цьому житловому масиві не ремонтували вже понад 30 років. Тож чиновники обіцяють перетворити його на сучасний осередок дозвілля. Реконструкцію нашого лівобережного парку в цьому році ми його розширяємо більше, ніж в 3 рази. Там зараз повним ходом також ведуться роботи. Лівобережний парк ми також плануємо відкрити в дню міста в середині сентября цього року. Наразі роботи з благоустрою парків та скверів у Кам'янському тривають. Мета – створити якомога більше цікавих місць для відпочинку городян та гостей міста, як в центрі, так і у віддалених районах. Анна Шостак, Ігор Василенко, Пен'юз, телеканал «Відкритий».